тому що механізм, який забезпечує незалежність суспільного мовника, тобто загальнонаціонального мовника, є дуже громіздким. Він того вартий, але держава дуже багато зусиль має витрачати на те, щоб його забезпечити. Це треба проводити низку конференцій громадських організацій, обирати від них найкращих представників, потім вони формують цю наглядову раду, потім треба наглядати за тим, щоб вони не порушували законодавства, тому що, ну, тобто не були пов'язані, скажімо, з медіа і не були заангажовані в своїх рішеннях. І це взагалі потребує значних витрат. Як це реалізувати на локальному рівні? Це є окреме питання, на яке поки що немає готового рішення. Тому що, ну, зрозуміло, що такий механізм запровадити тут буде нереально. Нема кому проводити ці конференції, не так вже багато громадських організацій і активістів. Або, ну, до речі, ми ж бачили, що коли проходив перший етап проведення конференції громадських організацій на загальнонаціональному рівні, було не так вже багато бажаючих. Тобто ми фактично хапали за руки, телефонували, вмовляли, подайте, будь ласка, заяву, бо це ж треба для суспільства. Передбачаю, що на локальному рівні буде таке саме. Тобто буде кілька організацій дуже активних, але кілька організацій недостатньо для того, щоб забезпечити незалежність. Тобто їх треба багато, це має бути представницький орган. І як це зробити, це теж також є предметом дискусії на сьогодні.